назавжди. Почуваємося чемними українцями. Тішимося дуже і дякуємо вам за це, що ви до нас сказали, зачекували і загуляли. І як również прагнемо подякувати нашим мешканцям добрей, мешканцям тим заангажованим, którzy зорганізували те дзісніше споткання наше. Jesteśmy їм bardzo вдячні. I naprawdę myślę, że to wszystko odbywa się w duchu obecnej, rodzącej się demokracji w Polsce. Mamy nadzieję, że ta demokracja to nie koniec. To właśnie nasz wspólny dom europejski i ta nasza Ukraina wejdzie w ten wspólny dom europejski. Mam nadzieję, że będziemy tą granicę przekraczać normalnie, bez tych kolejek. Cieszę się niezmiernie, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Mnoha jadita i blaha jadita, tym wszystkim, co się chodzi tu w tym. Що ми, добряни, які тут знаходимося на залі, також заспіваємо «Mnoha jelita» для тих, які тут прибули для наших великих свят. Ну, дуже прошу. «Mnoha jelita, mnoha jelita, mnoha jelita».
радо прийняли і надіємося, що наша зустріч не буде останньою, а ви, можливо, і приїдете до нас, і ми в нас таку організуємо зустріч. Дякую вам. Дякую. Хочу ще сказати, що за хвилину буде вечірня о 5 годині в церкві, а після вечірні, так десь по 6 годині, буде тут концерт ансамблю з України, з міста Копичинці. Дуже запрошую, дуже цікавий ансамбль, який вже не раз концертував на нашому терені. Дякую за увагу.